Всім привіт! Сьогодні в студії я, Олена Водолазька. Я керівник туристичної агенції TravelRai Київ. І сьогодні, чим ближче до березня, ми вирішили вам розповісти про готелі гарного високого рівню для туристів, які будуть розглядати відпочинок з дітьми на канікули в Єгипті. Зима вже закінчується, але погода ще така дуже-дуже нестійка, нестабільна, і тривоги постійні. Багато туристів хочуть відправити своїх дітей або самим трохи відволіктися і трохи відпочити. Тому пропонуємо вашій увазі сьогодні готель «Клеопатра Лакшері Резорт». Не дивлячись на те, що він розташований в Напки, а це регіон, курорт, район Шарм-ель-Шейху, де все-таки вітряно, але в березні, в кінці березня тут вже буде нормальна погода, тут не буде такого вітру і не буде такого прохолодного бризу. Тому з кінця березня цей готель можна розглядати як вдалий вибір для туристів з дітьми. Він знаходиться близько до аеропорту, тобто можна з маленькими дітьми. В нього полога територія, він на березі моря, він достатньо великий і зонований. Чому з дітьми? Тому що є зона активна і зона спокійна. Зараз ми вам все покажемо. Отже, високий рівень на Booking, популярний готель, високий рівень сервісу. Зараз ми подивимось номер Superior Garden, мінімальна категорія, яка розташована в Main Building, у головному корпусі, тому що номери розташовані по всіх корпусах. Wi-Fi в номері 38 квадратних метрів, він такий середній, він не дуже маленький, не дуже великий, але тут можна поставити додаткові ліжки для маленької дитини, для необхідності. Готель великий, територія полога, отже, ми можемо пропонувати цей готель з туристам з малими дітьми, тобто тих, хто їде з візочками, і тим, кому потрібен денний сон, вони можуть бронювати спокійну релакс-зону. Отже, ще особливістю цього готелю є те, що в цій релакс-зоні зона Family Suite, Family Apartment, ось вони таких вілах-бунгалах розташованих, мабуть, віла краще сказати, є апартаменти Family Apartment великої квадратури, тут десь 146 квадратних метрів, вони з кухнею, вони з пральнею, вони з терасами, тут дві повноцінні кімнати, тобто це може бути вдалим розміщенням для великих сімей, або, наприклад, якщо ви захочете поїхати на більш тривалий термін, я б так сказала. Тобто, якщо ви хочете забронювати, наприклад, там 2-3-4 тижні, і у вас малі діти, і це потребує додаткових, так би мовити, умов, то це взагалі дуже, дуже вдале рішення. Тому що це повноцінний апартамент, якому вам буде зручно. Більше того, тут є провідний інтернет, якщо кому потрібно попрацювати, наприклад, і це тут всі умови. І для дітей, і для дорослих. Тут чудовий, прекрасний спа. Готель все-таки більше для такого спокійного відпочинку. І в спа переважна більшість послуг платні, але вони є. Активна частина готелю, яка розташована ближче до моря, басейн Activity, він з підігрівом. І тут проходять основні анімаційні денні там якісь заходи. І з одного боку тут не буде вам сумно, не буде, ви тут не засумуєте, не заскучаєте, а з іншого боку готель зонований і великий, і цих розваг для тих, кому потрібно, їх не буде чути. Також родзинкою готелю є Infinity Pool, це басейн, який ви побачите на всіх ресурсах інтернет. Він не підігрівається, він такий панорамний, одразу з видом на море.
Ну, для дівчат, які захочуть зробити тут фото, я не думаю, що це буде такою преградою, перепоною для того, щоб не зробити класні фотки. Хоча так, він не підігрівається. Це нюанс. Готель, цінник на готель зазвичай вище середнього, але достатньо високий рівень букінгу все одно підтверджує те, що в готель їдуть і готель комфортний для проживання. На території загалом 6 басейнів, дитячий і дорослий з підігрівом, вже сказали. Такий дуже комфортний пляж. Харчування, от все включено, і ультра там написано в нас було. На що звернути увагу? Що ресторани а-ля карт будуть з дрес-кодом. Тобто, якщо їдете сюди, будь ласка, потурбуйтесь про те, щоб вас, окрім там шортів, маєк, було ще щось додаткове, одяг для того, щоб ви могли відвідати і а-ля карт ресторани і насолодитися. До речі, дайвінг тут, поціновувачі дайвінгу і снорклінгу кажуть, що домашній місцевий риф яскравіший і кращий, ніж ті, куди возять туристів на екскурсії. Незважаючи на це, що тут, що це напк, тут в них понтон всього лише 120 метрів, хоча там готелі, які навкруги, вони з понтоном трохи більшим. Тобто тут буде і снорклінг, і піщана лагуна для дітей, ну саме для дітей. Якщо вам потрібен захід з берега і для дорослих, то ми відзняли готель Барон Резорт. Подивіться його вже на каналі буде. Там може бути піщаний захід, а також снорклінг і дайвінг в самому готелі. Так як готель в нас універсальний і приймає туристів з дітьми, інфраструктура для дітей також є, міні-клуб з навісом, і для дітей тут також все є. Єдине, що гірок тут немає. Тобто для дітей, які там середнього або старшого шкільного віку, для тих, кому потрібні гірки і більш активні розваги, то вам потрібно обирати інший готель, тому що цей готель, він не надає таких послуг. Ну і сегмент туристів і сегмент відпочинку, він трохи інший. Він для більш спокійного, респектабельного відпочинку туристів без додаткових розваг. Серед розваг можуть бути якісь там жива музика або розваги протягом дня, все одно будуть якісь там єгипетські вечори чи ще щось, але оцього сплошної анімації, так би мовити, як, наприклад, в яких таких дитячих готелях, тут цього не буде. Пляж власний ми вже побачили. Так, бар-ресторан на пляжі також є, де можна поїсти, до речі, протягом дня і не ходити в головний ресторан. Це також, як і майже як у всіх єгипетських готелях, це така опція є, і це достатньо зручно. До речі, дуже хвалять харчування, причому тут туристам надається не просто харчування, є дитяче меню, вегетаріанське меню, дієтичне меню. Тобто, якщо у вас є якісь обмеження по харчуванню, ви можете звертати увагу на цей готель. Так. Про дитячий клуб, дитячий майданчик ви все бачили. Значить, він навіть під навісом від сонця і достатньо зручно для туристів з дітьми в період з кінця березня, тому що вже буде приємна погода, не буде такого прохолодного бризу, і купатися в морі, і вітру такого не буде. Тобто пропонуємо вам розглянути цей готель для власного відпочинку. Отже, що по цінам? Якщо ми беремо, наприклад, стандартний тур, який складається з там 7 ночей в готелі, авіа з найближчих аеропортів до України, для складу туристів 1 плюс 1 11,99, тобто до 12 років, до 12, то з Кишиньову на лютий, на кінець лютого ціна достатньо приємна, я б сказала, всього 54 тисячі гривень. Зазвичай готель коштує дорожче, тому коли я вчора побачила таку ціну на Клеопатру, я вирішила, що це потрібно
розказати нашим туристам. Отже, в лютому це 7 ночей в готелі, виліт з Кишиньова, 7 ночей в готелі, трансфер з аеропорту Шарм-ель-Шейх до готелю, плюс харчування все включено, буде коштувати 54 тисячі гривень. В березні ціна буде трохи вищою, під канікули це у нас буде 55-700 на двох для туристів, 1 плюс 1, 11-99, тобто до 12 років. І в квітні ціна буде ще дорожче, від 57-800 гривень. Отже, ціна приємна на лютий-березень. Канікули, будь ласка, звертайтеся, якщо потрібен інший склад туристів, або там якісь дати, або там місце виліту інше, все прораховується. З Жешова, наприклад, буде ціна в лютому, в кінці лютому буде ще приємніша. Дивно, але факт. Значить, ціна буде 51 900, тобто 52 тисячі за двох на 7 ночей в готелі. В березні ціна буде від 55,5 тисяч за 7 ночей, і в квітні 56. Тобто плюс-мінус ціна однакова. Звертайте увагу на ваш маршрут, як ви дістаєтеся, можете доїхати від свого міста до найближчого до вас аеропорту, тобто до, це може бути Кишиньов, Молдова, це може бути польські аеропорти, Жешув, також з Варшави є вильоти, але там трохи більша ціна. І взагалі з будь-якого міста Європи ми можемо запропонувати вам цей готель або інші готелі для відпочинку під дитячі канікули. Отже, ми можемо рекомендувати Клеопатра Лакшері резорт, яка розташована в Шарм-ель-Шейху для дитячого відпочинку і для дорослого відпочинку, для туристів, які більш вибагливі та хочуть відпочити в комфортних умовах. Звертайтеся до менеджерів в мережі наших агенцій, і вони обов'язково вам зможуть допомогти підібрати та забронювати будь-який тур. Якщо, наприклад, ви вже були в Клеопатрі, то, будь ласка, напишіть в коментарях ваші враження, тому що враження можуть бути різні, але ми говоримо про переважну більшість туристів, які голосують своїми грошима, так би мовити, да, грошима і кількістю туристів, які туди їдуть. Отже, звертайтеся, всім гарного дня! Bombardier, bam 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 bam